7-річного хлопчика вкусив дельфін у Немо. Інцидент стався цієї неділі. Поведінку ссавця пояснюють тим, що зазвичай тварин так дресирують. І дельфін міг подумати, що його пригощають рибою. Ми відійшли одразу в сторону. К нам підійшов адміністратор, сказав, що потрібно обробити рану. Провели нас в медпункт. Перше, що нам сказали, вообще, як тільки підійшли, що дельфін маленький, він ще вчиться і він так грав. Наразі стан хлопчика задовільний, в нього подряпини на руці. В адміністрації дельфінаріїв зазначили, що постійно просять не торкатись тварин, не годувати їх і не підходити близько до басейну. Протягом всього виступу лунає аудіоповідомлення, проте люди іноді нехтують правилами. Так поведе себе любое животное, так поведет себе собака, лошадка, которой вы будете протягивать сахар и не дадите ей. Поэтому в поведении животного здесь нет никаких, ничего нового, ничего необычного, ничего такого сверх. Была ладошка, которая должна была угостить дельфинчика, дельфин отреагировал. За 16 лет нашей работы это такое происшествие у нас впервые. Після інциденту в адміністрації дельфінарію пообіцяли збільшити кількість застережних табличок, виведуть і додатковий персонал, який контролюватиме ситуацію в залі під час виступів.